Лебеді та квіти на стінах будинку, веселкова доріжка до ганку. Їх Ольга Степанішина виклала з пластикових кришечок від пляшок. Жителька Холмів каже, так, прикрашаючи свій дім, дає друге життя сміттю. Знайомі звідусіль допомагають збирати кришечки, складання візерунків, із яких для жінки, а стало альтернативою вишиванню. Пластикову вишивку бачила Тетяна Лось. Господиня цього кольорового будинку у Холмах – Ольга Степанішина. Картини на стінах із пластикових кришечок, жінка каже, вишила. І починалось її захоплення саме з вишивання. Почала з салфетки, спробувала на салфетки. Потім глаза болять, не виходить. Ми перейшли на більші хрещики. Спочатку виклала доріжку до ганку, каже, допомагала донька. Дорожку ми зробили, за неділю. Потрошку, кусочками, воно ж застигало, цемент розділували, цемент засипали, тоді ж їх укладаєш. Дорожку зробила, поїхала на Київ на роботу. 2 роки це все стояло. Бросила в Києві роботу, поробила 2,5 роки. Рішила вже віддихати на пенсії, і то зайнялася оббивати хату. Лебеді на стіні будинку з історією, розповідає жінка. Ескізом для них стала вишита раніше серветка. На маки матеріалу кришечок не вистачило. Було з онучкою. Вже ходили, збирали. Нема де вже взяти. І там недобит трошки залишилося. Потім утром виходимо, а там стоїть цілий пакет. Я кажу, що це за пакет, Олька? Ти забирала? Вона, не знаю, бабушка. Стали дивитися хтось. Сусідя, чи я не знаю, хто приніс і підложив, видно ж, збирав вдома щось, і приніс нам цілий пакет. Боже, ми помили їх, обрадувались, якраз і кончили картину. Тому за зиму жінка назбирала кришечок про запас на майбутні вишиванки. Там таких сумок ще в мене 5 їх висить. Дівчата збирались у Києві, в Чернігові невістка передавала, а ми це мили, дезінфіцірували їх. Он по сортах, тут ще це не митє, це вже обработане, це зелене, з усього світу тут. Ольга Степанішина каже, чекає на теплу погоду, аби цими кришечками продовжити вишивати на іншій стороні будинку. Нервну систему мене успокоювала ця вишивка. То вийду, мені так добре, воно успокоює. Це та сама вишивка. Там вже треба садитися, вишивати, нагинатися, а тут став і... І бий. І бачу, що вирисовується квітка, дуже красива, подобається мені це. Тетяна Лось, Віталій Коровко, новини на ЮА Чернігів.